кількість робочих днів тижня визначили британські науковці. Їх 4. Якщо запровадити саме такий графік, стверджують дослідники, це підвищить продуктивність, прибуток і навіть позитивно вплине на екологію. А ще поліпшить фізичне і психічне здоров'я працівників. Ситуацію аналізували на базі 2,5 сотень великих компаній. Частина з них вже експериментально запровадила 4-денний робочий день. У 64% це підвищило прибутки. 78% опитаних працівників повідомили, що почуваються щасливішими. Цікаво, що 40% працівників додатково вихідний присвячують вдосконаленню професійних навичок. 25% займаються волонтерством.